Всім привіт! Ну, нарешті у нас відео про родичовський приспівок. Знайшов собі наснаги дозняти його. Частина вже була відзнята, частину потрібно було дозняти для того, щоб показати вам документи і що від вас очікується. Тому не будемо гаяти часу. Поїхали! Ну, а для того, щоб отримати допомогу на родичовський приспівок, ви заходите на сайт, який я також вкажу в описі. Там є весь перелік документів. Перед цим ви йдете, робите датову схранку, про яку я розказував в одному з попередніх відео. Ви йдете на чеську пошту, робите датову схранку, підключаєте e-government для того, щоб можна було авторизуватися через телефон і спілкуватися з владою через цю датову схранку. Це як такий офіційний пошта, портал для того, щоб офіційно спілкуватися з владою або просити в них деякі документи. І заходите туди, відповідно, на офіційний сайт, родичовський приспівок там, і можете заповнити всі заяви онлайн і відправити також через датову схранку онлайн і навіть не йти до них. Але вони вам пришлють потім листа на цю датову схранку і попросять вас прийти туди особисто, донести документи деякі, і після цього почнуть вам випливати. Так, перелік документів, як я сказав, знаходиться на цьому сайті. Якщо ви ці 300 тисяч хочете стандартно отримувати мінімальну суму, це десь приблизно 10 тисяч крон ви можете отримувати по стандарту, то ви можете розтягнути на 30 місяців і отримувати собі цю виплату і все. Але якщо у вас зарплата велика, наприклад, і вона дозволяє, то ви можете отримати один додатковий документ, я напишу, як він називається в описі, і вам суму виплат ви зможете вибирати самі, але в межах якоїсь там якась специфічна формула розраховується, і ви зможете швидше отримати ці всі виплати, наприклад, там, не знаю, за півроку чи за рік, якщо вам дозволяє ваша офіційна заробітна плата. Ну, також документи оформлення, ось так вони всі виглядають. Я спробую ще за кадровим голосом це все проговорити, деякі дані ви маєте вписати. От. Ну і після цього, в принципі, після того, як ми сходили в уряд праці, підтвердили, що моя зарплата дозволяє отримувати ці виплати в більшій сумі, то вони дуже швидко починають їх виплачувати. Наприклад, це все подавалося заднім числом, тому що там 3 місяці після народження дитини. От, і відповідно, так як вже був липень місяць, вони за ті попередні 3 місяці також виплатили зразу в червні місяці, зразу за 3 місяці. Ну і так вони там потім розпланують, скільки ви за місяць будете отримувати. І після цього ви отримуєте ці гроші на карточку, їх не потрібно оподатковувати, вони не обкладаються налогом, тому, в принципі, це гроші ви отримали і, ну, в принципі, робіть з ними все, що захочете. Дуже дякую за увагу. Насправді, вся ця інформація, яка стосується отримання родичовського приспівка, дякую людям, які... Точніше, дякую людині, яка поділилася зі мною інформацією і документами, які потрібно зібрати. Якщо ця людина буде дивитися, то дуже тобі дякую. От, і є люди, які пропонують свої послуги, і від вашого лиця зберуть ці документи. Точніше, ви їм надасте всі документи, вони сходять в уряд праці і зроблять це все за вас. І такі послуги коштують 10 тисяч крон. Якщо ви хочете, можете шукати таких людей, і вони вам допоможуть зробити. Якщо хочете спробувати самі, так як ми це зробили, то можете все це зробити самі. В принципі, немає нічого складного, якщо розібратися в тому, що потрібно. Спробую, як я сказав, в описі це все детально написати, щоб не було заплутано. Дякую, що були з нами. Це було суперкорисне відео про дітей і народження дітей в Чехії. Всім дуже дякую, всім діточок. Ось, значить, як виглядає сайт. Я відкрив його у себе, також вставлю його у відео для того, щоб ви бачили. Ви заходите на цей сайт, тут можна, тут є всі документи, всі формуляри, які потрібні для отримання родичовського приспівку, також є якісь відео, насправді багато різної інформації тут є, але насправді нас цікавить виповнення з прилогами, і, як я вже говорив, потрібно мати датову схранку для того, щоб потім мати можливість це все відправити зразу в уряд праці, так.
От, і виповніть з прилогами нажимаєте. Після цього вас переведе на наступний сайт. І тут у вас будуть ось такі формуляри. Значить, що ми не заповнювали? Ми не заповнювали підтвердження давок овлівнюючий радійчевський приспівок, це тому, що в нас немає ніяких пільг. Потім ми не заповнювали в навчтіві про предшкільні діти, тому що дитина тільки народилася. І також не заповнювали давки в рамці ЄЮ, це з точки зору, бо ми не отримуємо ніяку іншу грошову допомогу в рамках ЄС або за межами, чисто в Чеській Республіці. Нагадаю, що для того, щоб мати можливість отримувати цей родичівський приспівок в розмірі 300 тисяч крон, вам потрібно проживати на території Чехії, бути резидентом, платити всі податки не менше одного року. Після цього ви можете все це зробити. Тому всі інші родичівські приспівок, формуляр, підтверджені одним вимірувачем закладу, вам це потрібно тільки у випадку. А, це про те, скільки у вас, скільки, яка у вас заробітна плата. І вольба вище родичівського приспівку – це якщо ви хочете отримати гроші більше, ніж стандартна норма, яка сягає десь близько 10 чи 12 тисяч крон. Це значить, що якщо ви просто подасте родичівський приспівок і підтвердження у вимірувачем закладу і все, скоріше за все, вас попросять ще якийсь документ, але зачасту вам просто потрібно буде прийти в уряд праці і поставити там, можливо, деякі підписи і все. І після цього вони вам почнуть виплачувати місячно там 10 чи 12 тисяч крон протягом, виходить, майже 30 місяців. Але якщо ви хочете отримати гроші швидше, є можливість заповнити ось цей папірець, отримати підтвердження в службі, яка називається CZU, я покажу цей документ, і після підтвердження від тої служби вам можна отримати ці гроші набагато швидше. Наприклад, у вас зарплата, не знаю, там 70 чи 80 тисяч крон в місяць, грубо, ви можете отримувати виписку від роботодавця з місячною вашою зарплатнею, відправити це в ту службу, і після цього вони відправлять вам назад документ поштою, і з цим документом ви прийдете в уряд праці на підтвердження те, що ви хочете отримати більше грошей, і у цьому випадку вам швидше виплатять гроші. Все за там якась у них хитра формула, навіть якщо у вас дуже велика зарплата, ви не зможете це все отримати за пару місяців. Це, скоріш за все, затягнеться там на місяців 6, але, в принципі, так як цей документ подається типу заднім числом, то наступний місяць, який по факту буде виплачуватись, то вже вам виплатять зразу за 3 чи за 4 місяці. От. Ну, поїхали, переглянемо самі документи. Значить, цей документ підтвердження денним вимірувачем закладу вам все ж таки потрібен для того, щоб ви заповнити цей папірець, плюс до цього папірця ще компанія вам видасть місячну сплатку, я вам покажу, скільки ви за місяць отримували, ви відправляєте в службу, і після того, як вони вам пришлють назад підтвердження, ви можете як підтвердження того всього, що у вас є висока зарплатня, ви можете отримати ці гроші швидше. Тому як виглядає, значить, цей документ до родичівського приспівку, ми повернемося. Наприклад, нажимаєте «Виповніть формуляр». Після цього, так, давай. Так, ви тут записуєте ім'я, прізвище ваше, ваше родне число і ваша дата народження. Родич тут написано. Потім описуєте дітя, на яке ви подаєтесь. Тут ім'я, прізвище, дата народження, родне число. Дата народження ще раз дитини. Потім ви ставите земні станіс, якщо ви земні станіс, або СВЧ, яка у вас там, яка у вас чинність. Після цього підтвердження від цієї служби. Значить, ця служба ОССЗ, яка у тих, хто замніснанець і працює, має платити всі податки і має ПВЗП страхування, не обов'язково ПВЗП. Значить, цю службу буде відправлятися. Як це можна відправити? Можна в уряді праці, звернутися саме в цю службу,
дати їм ці документи, і вони зможуть вам потім повернути, ну, прислати підтвердження з печатками від їхньої служби. А тут пишете, скільки ви хочете грошей отримувати, ну, отримати з цього родичівського приспівку. Наприклад, хочете мати там 20 тисяч. І потім вони напишуть, чи можете ви стільки мати, чи не можете. Потім ви пишете, ну, ставите дату підпису, коли підписано, і нажимаєте, де це. Уложіть спрацьований формуляр. В даному випадку ми його не заповнюємо і йдемо далі. А далі, які в нас ще є документи? У нас є документ, сам родичівський приспівок документ. Він, значить, виглядає ось, таким чином. Тут потрібно багато інформації заповнити. Значить, ви заповнюєте всю інформацію про вас. Так, давайте подивимося, як він виглядає. Це головний формуляр. Його можна також виповнити вручну, прийти в уряд праці, виповнити. Але якщо у вас є датова схранка, ви можете це все з дому заповнити. От тут можете заповнити всі поля. Якщо у вас є тривалий побут, заповнюйте тривалий побут. Тривалий підліжте в ЧР. Поставили, що в нас є тривалий побут, тому що в нас є довгодобове резидентство, і, в принципі, із тих документів, які читав я, то виходить, що воно значить тут одне й те саме, хоча технічно ні. Але в цілому є прописка, є все. От, ну, заповнюйте всі дані. От, в принципі, тут нічого складного. Якщо у вас вдруг виникне якесь запитання по якомусь пункті, я зможу вам сказати, що ми туди написали, але в цілому тут не має бути ніяких проблем. От, тут є всякі додаткова інформація, які вам документи для цього потрібні. От, і скажу ще, що десь тут також зазначено, що десь до 3 років, здається, ви можете, чи до 2 років ви можете отримати ці гроші на родичівський приспівок. Ну і потім все, ви заповнюєте ці всі документи, нажимаєте тут знизу «Приїдь к одіслані», і потім вам скаже зробити аутентифікацію через датову схранку, наприклад, чи через ID-обчина, якщо ви маєте. І ви відправляєте це все, і уряд праці з вами буде контактувати через датову схранку. От, будуть присилати вам туди листи, ну і вам буде на головну вашу пошту також приходить імейл, що у вас є щось на датовій схранці, ви зайдете туди і зможете прочитати, що від вас потрібно. Но зазвичай, наприклад, в нашому випадку вони написали, типу, тут є документи, ми отримали, але тут щось незрозуміло, прийдіть до нас. Ми прийшли до них, що вони сказали? Вони, подивилися, сказали, от нам треба підтвердження, так як ви хочете вище родичівського приспівку, нам треба підтвердження, і, значить, що у нас тут є. Зараз я вам покажу цей документ, який потрібен. Так, ось цей документ, значить, називається «Прилога к жадості о давку», ЧССЗ, і тут, значить, фірма написана, на яку ви працюєте, і скільки грошей ви отримували. Цей документ має дві сторінки, а ось друга сторінка з прилога к жадості о давку. Сторона 1. Це значить документ, який потім ви разом з тим прилогою жадості о давку, який ви заповнили, і вище родичівського приспівку, який ви хочете, так, відправляєте в цю службу ЧССЗ, або в іншу, з якою ви працюєте, куди ви платите соціальні налоги. От. І вам цей папір видає роботодавець. Це може бути там за 2 роки, наприклад. У мене тут з якого року я працював, з 18 по 22, да? От, тут всі поля заповнені. Я беру цей папірець, ось цей папірець. І разом з папірцем, який вам видала ваша фірма, плюс цей папірець, вам потрібно відправити в ту службу. Вони вам вони вам листом пришлють підтвердження з такими печатками, потім ці печатки берете, йдете в уряд праці, і відповідно там по прізвищу йдете в відповідний кабінет, вам там все розкажуть, що вам потрібно, ну, в сенсі, скільки грошей ви можете отримувати. От. І після того вам почнуть нараховувати гроші. Вам скажуть, коли ці гроші будуть виплачені, який там розпорядок буде, підправити, якщо щось там неправильно, підправити це все ручкою, і після цього вам будуть виплати. Ну, дякую, що були зі мною. Надіюсь, це відео було вам корисне. Якщо так, то, будь ласка, поставте вподобайку, підпишіться, можете написати коментар, буду дуже радий відповісти. От, і успіху вам! Народжуйте дітей, отримуйте гроші від Чехії, і
використовуйте їх з розумом. До зустрічі!